ця робота цінна? Ну, по-перше, перший вектор – це історична цінність цієї роботи для історії нашого музею, бо ця робота була представлена у числі перших експонатів, з яких розпочиналася експозиція Катеринославської міської художньої галереї. І ця робота була в числі тих робіт, які були представлені у якості історичного картин, історичного жанру. Далі, особа самого художника Михайла Паніна також дуже важлива для історії образотворчого мистецтва, для історії освіти нашого регіону, бо Михайло Микитович Панін – це був перший директор Дніпропетровського художнього училища, яке він очолював з 1935 по 1958 роки. Ну і треба сказати, що це була його дипломна робота, за яку він отримав малу золоту медаль.